В обласному центрі від 23 березня не працюють 4 продовольчі ринки з 5. На ринку Дубово дозволено здійснювати лише гуртову торгівлю. Про це Суспільному сказала начальниця управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. Ми на сьогодні вивчаємо, чи всі наші ринки, їх у нас 5, включно, до речі, з Дубово, чи можуть вони виконати ці вимоги, які там вказані. Ми спілкуємося на цей предмет з самими ринками і самі вивчаємо. Руслана Сідлецька додає, на хмельницьких ринках реально дотримуватися вимог МОЗу. Не більше однієї людини 10 квадратних метрів. Потім там є така вимога, щоб забезпечити захист самих продавців плівкою або оцим штучним склом. Ну і обов'язково, звісно, що всі продавці у масках. Дезінфікуючі заходи на вході. За цю плівку, наприклад, ми думали, можливо, не всі робочі місця, якщо зможуть, то, можливо, ті не будуть працювати. Ну, це наші такі сьогодні такі робочі моменти. Проти відкриття продовольчих ринків хмельничанин Петро Соловей. Моя особиста думка, що базари повинні бути закриті. Чому? Тому що це смертельна хвороба. Це хвороба не яка несе болість, а ця хвороба несе смерть. Чоловік додає, купує продукти у супермаркетах, вважає, в магазині проконтролювати кількість покупців легше. Люди оберігаються, остерігаються, заходять в чергу по одному чоловіку у магазин, в аптеки кругом. А буде відкритий базар, це вже буде зовсім друга ситуація. А ніхто його не проконтролює. Звідки ти знаєш, скільки тут людей зайшло, скільки вийшло людей, як ти проконтролювати? Не підтримує відкриття ринків хмельничанка Світлана Полець. У мене родичі Віталії, вони подзвонили, вони сказали, що це таке. Ми просто недооцінюємо це, що зараз робить. Краще скуплюватися в маленьких магазинах, там менше скупчення. Навіть ось ці великі супермаркети, що там немає такої застороженості, як на маленьких. Хмельничанка Юлія Ярова не вбачає сенсу в закритті ринків. Я гадаю, що потрібно. Ну, як супермаркети відкриті, там велике скупчення людей теж є. Чому базаром не можна працювати? Все-таки ж вулиця, ну, відкрите, супермаркети, поміщення закрите. Перший заступник голови Хмельницької ОДА Роман Примуш каже. Якщо урядом буде прийнято рішення про відкриття ринків, звичайно, і Хмельницька область буде розглядати питання про відкриття ринків. Але ну, будемо дивитися, в якому вигляді буде прийнята постанова уряду. Але з тих проєктів, які ми бачимо, там встановлюють досить жорсткі вимоги. І не кожен ринок, ну, з наших, от зараз, як ми дивимося, не кожен ринок зможе виконати ці вимоги. Вирішувати, чи відкриватимуть ринки на Хмельниччині, будуть після остаточного оприлюднення переліку вимог на сайті МОЗ. Будемо бачити остаточний текст постанови, від того будемо прийматися остаточні рішення про відкриття чи не відкриття ринку, тому що ми в першу чергу з одного боку повинні забезпечити дійсно безпеку громадян, з іншого боку ми розуміємо економічні наслідки карантинних заходів цілком. Анастасія Збродова, Андрій Гуманий. Новини на Суспільному. Хмельницький.